Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив про те, що ризик ядерної війни є реальним. Про це він сказав в інтерв'ю російському пропагандистському першому каналу. Ризик війни існує, небезпека серйозна, вона реальна, її не можна недооцінювати, сказав Лавров. Але, за його словами, для Москви ядерна війна є недопустимою. Як трактувати такі слова, будемо говорити далі. А зараз послухаємо заяву Лаврова про ядерну зброю. Вся пятерка постоянных членов Совета Безопасности ООН в привязке к началу, к планируемому началу обзорной конференции договора о нераспространении ядерного оружия сделала заявление такого же содержания. Все пять лидеров подписались под констатацией недопустимости ядерной войны. Действительно, риски весьма и весьма существенные. Очень не хотелось бы, чтобы эти риски искусственно раздувались, а желающих таких немало. Опасность серьезная, она реальна, ее нельзя недооценивать. Лише зазначу, що очільник української МЗС Дмитро Кулеба вважає, що такими погрозами Кремль хоче залякати міжнародну спільноту і змусити світ відмовитися від підтримки України. Під час війни насправді неодноразово виникало питання, чи може Росія використати ядерну зброю. За кілька днів після початку війни президент Росії Путін наказав привести в режим особливого несення чергування так звану ядерну тріаду, до якої належать різні типи балістичних ракет. Ну і про це поговоримо з колишнім очільником української делегації на переговорах щодо ядерного роззброєння України, екс-міністром ядерної безпеки Юрієм Костенком. Юрію, вітаю вас. Доброго здоров'я. Ну от як ви прокоментуєте цю заяву глави МЗС Росії Сергія Лаврова про можливість застосування ядерної зброї? Вона вже не перша, однак постійно все ж таки ми чуємо ці заяви. Річ у тому, що Лавров вже декілька разів повертався до теми ядерної зброї, відповідаючи в тому числі на питання західних журналістів. І ці його відповіді є абсолютно протилежними тому, що він щойно сказав у вашому коментарі. Я маю на увазі те, що Лавров категорично заперечував можливість використання ядерної складової у війні проти України. І багато разів він це говорив. Вчора, здається, він заявив зовсім інше, вже натякаючи на те, що це можливо. З іншого боку, я хочу сказати, як людина, яка у ядерній тематиці дуже добре розбирається, і як керівник державної делегації на переговорах із Росією щодо ядерного роззброєння, керівник Верховної Ради спеціальної групи, яка займалася стратегією ядерного роззброєння, що, на превеликий жаль, говорячи лише про складову ядерної атаки з допомогою чи термоядерних боєголовок, чи ядерних боєголовок, світ чомусь забув про другу складову, яка також прирівнюється до ядерної зброї. Це наявність на території України величезної кількості ядерних енергетичних блоків. Ядерна катастрофа може бути досягнута не лише вибухом ядерної боєголовки, але і вибухом ядерно-енергетичного блоку. Так, якраз ми сьогодні про це говорили, коли згадували ракети, які бачили над атомною електростанцією. Так. Так от такий вибух якраз Україна вже перенесла в 86-му році, коли четвертий енергоблок ЧАЕС було зруйновано. І відтак можна говорити, що наслідки, які вже пережила Україна, це наслідки ядерної війни, попри те, що її спричинив вибух мирного реактору. Те, що Росія демонструє прольотами, і це, я впевнений, абсолютно спеціально, над Хмельницькою атомною станцією і над Запорізькою сьогодні, все це і є той можливий сценарій ядерної війни, до якого, на превеликий жаль, ніхто не готується, ні в Україні, ні на Заході. Тобто це може бути фактично така тактика, що не потрібно, не обов'язково застосовувати ядерні ракети, можна просто бити або завдавати ударів по станціям. Абсолютно. Я в цьому впевнений, що Росія не буде, якщо дійде до ядерної складової, не буде застосовувати чи тактичну, чи тим більше стратегічну зброю ядерну. Вона розуміє, чим це для неї закінчиться. А от щодо випадкового в лапках
бомбардування українських АЕС із катастрофічними наслідками, в першу чергу, для України, на це Росія може піти. Тому в цьому сенсі, якщо розглядати саме так можливу ядерну війну Росії проти України, то в цьому сенсі я хотів би звернути увагу на те, якою має бути сьогодні реакція і української влади, і, відповідно, наших партнерів на Заході. Щодо української влади, то я б саме вустами українського МЗС звернув увагу на те, що погрози Лаврова, так як це він сказав, це дійсно можна їх не вважати за серйозними, якщо говорити про використання саме ядерної зброї. Але погрози Росії застосувати проти України зброю масового знищення і в першу чергу бомбардуванням українських ядерних енергетичних блоків, а я хочу нагадати, що на території України є 5 атомних станцій і 15 працюючих енергоблоків. І це за сумарною потужністю п'ята у Європі енергетична потужність ядерна і десята у світі. Тому, звичайно, це колосальний ядерний вибух, якщо допустити такий сценарій, що почне Росія бомбардувати наші ядерні енергетичні установки. Пане Костенко, отже, дозвольте, будь ласка, уточнити, а чи не мають бути захищеними ці атомні електростанції і не мають вони передбачувати подібний ракетний удар, коли їх конструювали інженерно? Чи я помиляюсь? Є декілька типів захисту. Якщо говорити про Чорнобильську атомну станцію, то там не було захисту від навіть падіння літака. Звичайно, літака. Якщо говорити про гермооболонки, які зараз працюють на території української держави, то це гермооболонки, які витримують навіть падіння військового літака. Падіння. Щодо ядерних вибухів, це ж не тільки враження реакторної установки, а в першу чергу це враження системи енергозабезпечення і забезпечення того, що відбудеться, що потрібно для безпечної роботи АЕС, це охолодження реакторної установки. Хочу нагадати, що АЕС Фукусіми вибухнуло не тому, що її бомбардували, а тому, що скопичилося під гермооболонкою водень з киснем, утворивши гримучу суміш. І ця гримуча суміш повністю рознесла всі блоки Фукусімської АЕС. Тому такий сценарій є абсолютно реалістичною загрозою для усіх, без винятку ядерних станцій, попри те, що реакторні установки захищені гермооболонками, яка витримує величезну потужність удару. Отже, на території України можуть відбуватися різні сценарії ядерної війни. І про це в першу чергу мало проінформувати МАГАТЕ, коли Росія захопила ЧАЕС, а потім і Запорізьку атомну станцію. І звернутися до всього світу, в першу чергу, демократично і з вимогою вжити відповідних заходів. Знаєте, коли перші заяви МАГАТЕ в обличчі генерального директора Росі після захоплення ЧАЕС лунали, що там нічого небезпечного немає, а сьогодні, коли він приїхав через 60 днів на Чорнобильську АЕС, він каже, що ситуація дуже-дуже небезпечна на Чорнобильській атомній станції, пов'язана із російською агресією і її захопленням. Але пан Росі чомусь жодного слова знову ж не сказав про те, що відбувається на Запорізькій атомній станції. Отже, повинна МАГАТЕ сьогодні зробити заяву відповідну щодо ядерного тероризму Росії і чим він загрожує. Повинна МАГАТЕ негайно зібрати керівні органи і вилучити із секретаріату усіх представників Росії, як країни, що займається ядерним тероризмом. Повинна МАГАТЕ вилучити загалом Росію, як державу, із членства в МАГАТЕ. Друге, Захід. Захід сьогодні в контексті ядерної війни також не повинен говорити традиційними словами, що вони готують серйозне попередження Росії. Цього замало і це вже не працює. Захід повинен чітко сказати, якими будуть реакції Заходу у випадку
ядерної війни проти України, в тому числі і проти мирних АЕС, які працюють на території України. Третє, що я хотів би і особливо на цьому наголосити, що українське керівництво повинне попередити Росію, що не тільки Росія може завдавати ударів по українських АЕС, але і ми можемо завдавати сьогодні таких же ударів по їхнім станціям. Я нагадаю, що найближче до України знаходиться Курська атомна електростанція. На її блоках працюють реактори РБМК, це так звані чорнобильського типу реактори, які не мають гермоболонки. І розбомбити цю станцію навіть нашими точками У в межах їх досягнення абсолютно є реалістичним сценарієм. Тому на будь-яку з боку Росії агресію щодо українських АЕС українське керівництво і Збройні сили повинні дуже чітко заявити, що відповідь буде негайною і адекватною. Якби в такий спосіб сьогодні рухалися всі сценарії розгляду ядерної війни, яка уже почалася, те, що західні країни не розуміють і їхні громадяни, що вона почалася, і вони всі очікують тільки нападу стратегічною зброєю, то це треба також ці міфологеми врешті-решт розвінчувати і ставити все на свої місця. Ядерну війну Росія почала із захоплення ЧАЕС і захоплення Запорізької атомної станції, найбільшої атомної станції у Європі. Питання зараз, як мінімізувати ці наслідки для світу і Європи, і України. І ось цим має займатися і Міністерство закордонних справ, і Рада безпеки України, і весь демократичний західний світ. Поки що я такої позиції не бачу. Дякую. Це був Юрій Костенко, колишній міністр екології та ядерної безпеки України. Дякую вам за коментар.